як загинув Георгій Гонгадзе. І щороку з ініціативи спілки журналістів України ми вшановуємо його пам'ять і тих журналістів, які померли, загинули, виконуючи свої обов'язки, офіційні обов'язки. Тут навіть ми говоримо сьогодні не якісь про вікові обмеження, тому що загинули люди різного віку, і сьогодні це вже сотні людей, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. Сьогодні ми говоримо також про те, що журналістика проживає не легкі, не прості часи. Ви бачите, як закриваються газети, радіо, телебачення, але позитив є в тому, що сьогодні набирає розвитку інші платформи засобів масової інформації, інтернет, соціальні мережі. Але шкода, що ви, майбутні журналісти, студенти сьогодні, вас навчають, і може так статися, що коли через 3-4 роки вас випустять, може статися так, що в області не буде там жодної газети, чи залишиться одна-дві газети. Це, звичайно, шкода, тому що залишаються ще сьогодні люди, які читають газети. Шкода, що немає сьогодні районного радіомовлення такого, як воно колись було, проводового радіомовлення.